Всіх вітаю на моєму каналі, і я покажу мікс, який актуальний на 13-17 ТХ, і яким можна взяти іноді навіть вищу ТХ. Як бачите, спорядження у мене мале, але під бафом героїв я впоралась щось з 16 ТХ, щось з 17. Розкажу про принцип атаки. Спершу я обираю кут атаки, спираючись на те, який деф на кожному куті. Наприклад, тут був Форел і недалеко від нього моноліт, і було очевидно, що я нападу або з 3, або з 6 годин, якщо уявити, що база – це годинник. Після цього я виставляю чемпа і або одразу її прожимаю, або вона трохи підходить, щоб знести будівлі поряд, але без фанатизму, щоб чемпіонка не вмерла, поки кидає спис. Як тільки вона йде на деф, я не даю їй вмерти за допомогою інвізів. Коли залишається 2-3 інвізи, я даю чемпі вмерти під Феніксом і обираю сторону, в залежності від того, де виставляла чемпа. На одній стороні зазвичай більше зачищено дефу і взагалі будівель, і це є коридор, і атакую зі сторони, де більше залишилось всього. З кута виставляю квіну і казарму. Квіну одразу прожимаю і стараюся її виставити так, щоб знести або інвізи, або чистильщики. Особливо чистильщики в повітряній армії важливі, очевидно. А по центру виставляю драконів, міньйона, Вардена. І мені залишається дивитися за атакою, чилити, прожимати, воскрешати героїв. Конкретно тут я зачепила інвіз біля ТХ, що прикольно. Але не завжди я зачіпляю чистильщики або зачіпляю інвізи. Хоча навіть знести парочку повітряних оборон теж буває корисним. Хоч і не так впливає. Повертаючись до героїв, міньйона я прожимаю, коли є якийсь тяжкий деф або скупчення, і це зазвичай початок атаки. А Вардена я прожимаю, коли дракони не з фул хп, щоб обидві книги діяли. Ну і десь в останню хвилину я цілюю чемпа, не занадто пізно, бо можна і не встигнути все знести. Також в міксі є 2 дракончика, і одного з них я можу виставляти з кута, де був чемп, а можу обидвох в кінці. Але і не занадто рано, щоб вистачило інвізів, хоча тут вони не сильно потрібні були. А тепер найцікавіше. Атака на 17 ТХ. Я одразу перевіряю дуйчики, куди вони направлені, де стоять, щоб по можливості, тут квіною знести. Хоча тоді варто було чемпа виставляти на 9 годинах для зручності. Виставляю чемпа тепер, і вона підходить до ресурсів, трохи їх зносить чоботами, кидає спис, і тепер я її закриваю інвізами, коли вона закінчила кидати спис. Не даю їй вмирати, але і треба ще не давати їй ходити то в одну сторону, то в іншу. Тоді зачистка і коридор будуть так собі. І обрати сторону атаки основної армії теж буде складно. Отут вона відволіклась на ворожого героя, що теж не гуд, але при воскресінні, можливо, це буде корисно. Типу, менша вирогідність, що її знесуть герої. Після воскресіння. І як тільки тут залишається 2 інвізи, я забуваю про чемпа, виставляю квіну, казарму, армію. Але тут стрілою, на жаль, не вийшло зачепити ні інвіз, ні чистильщики. Але вийшло міньйоном. І так можна. Але незабаром після цього я прожала Вардена, бо було купу дефу, ще й під рейджем. Додаткових юнітів я тут спеціально не використовую, щоб не було легше. Поки йде атака, розкажу, на що я спираюсь на різних ТХ при виставленні чемпа і обранні сторони атаки. На 13-15 зазвичай заходжу зі сторони орла, а на 16-17 зі сторони моноліту або швирятелів. Або банок, якщо це отрута. Але з іншого боку, важливіше зробити коридор, особливо якщо база
якась незвичайна, наприклад, анти-2. Повертаючись до атаки, тільки під кінець я згадала, що треба виставити дракончиків, що і зробили. Якщо в минулій битві інвіз на Чемпа не сильно був потрібний, то тут я її воскресила, і незабаром вона померла. І було складніше далі зносити базу. І тут прямо на межі було, але все ж в останні секунди я знесла базу. Посилання на мікс в описі. І удачі вам в атаках. Лайкайте відео і підписуйтесь.